Доброго дня. Непередбачувано і навіть трохи трагічно завершився перший півфінал чемпіонату світу з футболу. Бразилія була за крок від фінального поєдинку. Фани чекали від господарів суто бразильського карнавалу. Однак матч перетворився на жорстку німецьку короткометражку для дорослих. Німеччина розпочала без прелюдій. Томас Мюллер відкрив рахунок вже на 11-й хвилині. А поки бразильці думали, як відігратися, німці вдидали 6-ту хвилинку. З 23-ї по 29-ту бундесмашина забила аж 4 голи. Клозе провів свій 16-й гол на чемпіонатах світу і, обіжовши бразильця Роналдо, став найкращим бомбардиром в історії мундіалів. Згодом двічі визначився Тоні Кроос та Хедіра на додачу. І вже всередині першого тайму рахунок був, м'яко кажучи, ганебним – 5-0. По перерві Йоахім Льов почав заощаджувати сили на фінал, однак Шурле, котрий вийшов замість Клозе, відпочивати не збирався і ще двома м'ячами притрамбував могилку вже й так похованої збірної Бразилії. Лише на останній хвилині поєдинку з рахунку 7-0 німці великодушно дозволили господарям забити гол. Втім, назвати його м'ячем престижу язик не повертається. Отже, у півфіналі домашнього чемпіонату світу Бразилія зазнала своєї найбільшої поразки в історії та встановила ще кілька антирекордів мундіалю. Тепер на бразильців чекає матч за третє місце, однак навіть бронза не змиє ганьбу з пентакампіонів. Це жахлива ганьба. Це найгірше видовище, що я колись бачив у своєму житті. Вони плюнули просто в обличчя всім бразильцям. Наш президент Ділма купила увесь світ, але забула взяти чек. Тим часом донецький «Шахтар» здобув свою другу перемогу на товариському турнірі Швейцарії. Гірники здолали місцевий клуб «Лемонт» 2-1. За донечан забивали Ісмаїлі та Ракицькі. Харківський «Металіст» свій тренувальний збір проводить також в Альпах, але в австрійських. Напередодні харків'яни зіграли товариський матч з клубом другої німецької бундесліги «Уніоном» з Берліна. Товариський статус матчу підтвердився і дружнім рахунком. Щоправда, нічия видалася бойовою. «Металіст» завдяки голу Кулакова з пенальті відкрив рахунок, але згодом пропустив аж тричі. І все ж харків'яни змогли зібратися і врятуватися від поразки. Гоменюк та Хав'єр підвели риску під цим захоплюючим поєдинком. 3-3. Сьогодні збірна Німеччини дізнається свого суперника у фіналі чемпіонату світу. Ним стане переможець дуелі Аргентина-Нідерланди. Аргентинці 24 роки не виходили до цієї стадії і не хочуть зупинятися на досягнутому. Голландці ж тричі грали у фіналі чемпіонату світу і щоразу програвали. У Бразилії вони хочуть зламати цю сумну традицію. 2010 року збірна Нідерландів програла лише у фіналі. Цього разу голландцям теж пророкують принаймні фінал. Свій статус фаворита підопічні Луї ван Галя не випускали ні на мить, навіть у матчі проти Коста-Ріки, які виграли по пенальті. Перед грою з аргентинцями у ван Галя є над чим поламати голову. Капітан помаранчевих Робін ван Персі має проблеми зі шлунком, тому над ним чаклують лікарі. Навіть тренувався він окремо. Також клопоту додає Ліонель Мессі. Месі вже називали найкращим футболістом світу. Він прагне довести це і тут, в Бразилії, але ми завадимо йому. Врешті-решт ми граємо проти команди Аргентини, а не проти Месі персонально. Також навряд чи зіграє сьогодні Рон Влаар. Захисник, який грав у всіх матчах цього чемпіонату, ушкодив коліно. Під питанням і вихід на полі Найджела де Йонга. Аріен Робен, саме цього футболіста найбільше побоюється в таборі аргентинців. Наставник збірної Аргентини Алехандро Сабелья має вирішити складну головоломку. Як нейтралізувати 30-річного голландця? Робен забив всього 3 голи, але на його рахунку безліч гострих передач та зароблених небезпечних штрафних ударів. Робен – великий гравець, як Неймар у Бразилії чи Мессі у нас. З ним треба бути дуже обережним, коли він набирає швидкість, відібрати м'яч у нього фактично неможливо. За всю історію команди зустрічалися 4 рази, двічі вигравали голландці. Одного разу була нічия і лише раз перемогу святкували аргентинці. Але було це ще 78-го року. Андрій Ковальський, ICTV. Збірна Коста-Рики, хоч і вилетіла з чемпіонату світу ще в 1/4 фіналу, своїм виступом Бразилії може пишатися. Тому вдома футболістів зустрічали немов переможців. Коста-Рика змогла не просто вийти зі складної групи, де їй пророкували останнє місце. Центральноамериканці виграли в Італії та Уругваю, не поступилися Англії і виграли квартет, тоді як європейські фаворити змушені були пакувати валізи. В 1/8 фіналу Коста-Рика в серії післяматчевих пенальті пройшла греків. У чвертьфіналі костариканці не пропустили від Нідерландів. Але в другій поспіль лотереї 11-метрових у голландців був козир у вигляді воротаря Тіма Крула, котрий взяв 2 удари гравців Коста-Рики. Таким чином, не програвши жодного матчу, збірна цієї країни стала головним відкриттям мундіалю. Звикайте до великих можливостей, станьте власником одного з 5 преміальних телевізорів до фіналу чемпіонату. Фокстрот, магазин електроніки номер 1. На сьогодні в мене все. Зустрінемося з вами завтра о 8 ранку. Вдалого дня!